Небезпеки дітей та вагітних жінок з десятка найближчих до кримського титану сіл евакуюють. Перші автобуси по обіді вже вирушили у Скадовськ. Напередодні через загострення ситуації з отруйними викидами Україна закрила 2 пункти пропуску на адмінмежі з окупованим Кримом. Про нинішню ситуацію на Херсонщині дивіться далі. Дітей вивозять з 8 сіл Каланчацького району та 3 Чаплинського. Школярі вирушають самі, дошкільнята з одним із дорослих. Всіх відвезуть у санаторії Скадовська, поки що на 2 тижні. Загалом у постраждалих районах 1885 дітей. Для всіх вже підготували місця у санаторіях. Рішення про евакуацію ухвалили напередодні пізно ввечері на терміновій нараді. Через зміну вітра концентрація шкідливих викидів зросла. Лише вчора вперше була така концентрація, яка задіяла здоров'я наших громадян. З урахуванням фотографій і тих аналізів, які ми взяли на ґрунті, в повітрі, в воді і на фруктах і овочах в ваших городах, у нас є перевищення показників деяких 8-10 разів на фруктах і овочах. За словами медиків, загрози для життя людей поки що немає. Втім, медичні заклади області працюють у посиленому режимі. Ліжка готові, незнижувальний запас медикаментів, який необхідний для того, щоб приймати хворих з можливим ураженням, у нас є. Екстрена служба працює також в посиленому режимі. Зараз на КПВВ «Каланчак» і Чаплинка цілодобово чергують бригади екстреної медичної допомоги з медичними працівниками і також з достатнім запасом медикаментів. Пропускні пункти Чаплинка та Каланчак не працюють. За добу військовослужбовця автомат повністю покрився іржею. В разі екстрених ситуацій прикордонники готові пропустити тут громадян, які тікають, намагаються уберегтись від екологічної катастрофи, яка сталася на заводі «Титан». Прикордонники, які чергують на пунктах пропуску, у респіраторах та постійно вимірюють рівень шкідливих речовин у повітрі. Близько 40 службовців вже звернулися по медичну допомогу. Але із цих 40 5 дійсно потребують більш детального медичного обстеження, тому вже найближчим часом вони будуть направлені до нашого шпиталю в Одесі, для того, щоб там медики могли з ними більш детально попрацювати. Зараз вільно проїхати з та в Крим можна лише через пункт пропуску Чонгар. Прикордонники окупованого півострова також всіх перенаправляють на пункт пропуску Джанкой. Там уже утворилися черги. Сьогодні у Каланчацький та Чаплинський райони вирушили 6 одиниць техніки та 12 людей з служби з надзвичайних ситуацій Херсонщини. Рятувальники змиватимуть отруйний пил з вулиць постраждалих селищ, а українські правоохоронці вже порушили кримінальне провадження за фактом забруднення. Анна Ісайкіна, Заман, АТР.